Мої вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Моніка Соробей. І головні теми на цю годину такі. З 2020 року всі медичні заклади, що надають спеціалізовану медичну допомогу, перейдуть на оплату за договорами. Так сьогодні у Херсоні під час робочої поїздки сказав заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтанюк. Сьогодні п'ята річниця визволення Лисичанська від сепаратистів. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з херсонцем Андрієм Поляницею, який брав участь у боях за місто. Далі про це та інше детальніше. 1 січня 2020 року всі медичні заклади, що надають спеціалізовану медичну допомогу, перейдуть на оплату за договорами з Національною службою здоров'я України. Лікарні, які цього не зроблять, не зможуть отримувати фінансування із державного бюджету. Такі медзаклади будуть змушені утримуватись з інших джерел. Так сьогодні у Херсоні сказав заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтанюк. За словами заступника міністра охорони здоров'я, Херсонська область на сьогодні в аутсайдерах за кількістю реорганізованих лікарень. Гірше тільки справи в нас в Закарпатській області на сьогоднішній день, тому я вважаю, треба прискоритись. Закон був прийнятий ще в 2017 році, в ньому чітко прописаний графік, в 2018 році первинна ланка вступає в реформу, у 2019 році відбувається пілотування найбільш складного етапу. Це реформи на рівні лікарень, і в 2020 році, власне, починаються зміни в лікарнях. На сьогодні по області автономізовано майже 53% закладів охорони здоров'я. 100% автоматизовані первинна ланка. По місту Херсону три великих заклади охорони здоров'я, три, які найпотужніші, міські лікарні, перетворені в комунальні комерційні підприємства, і в них же в їхній структурі знаходяться центри первинно-медико-санітарної допомоги. 6 закладів – пологовий будинок, геріатрія, стомат, поліклініка, дитяча, доросла, психоневрологічна, протитуберкульозна. 4 з них переходять зараз і подані вже на сесію, так? От мер присутній, вони буквально протягом декількох неділь будуть автономізовані. Оксана Рукавішнікова говорить, медичні заклади області наразі не готові до переходу на автономізацію. Грошей у бюджеті не вистачає. Перше, що нам потрібно бачити в бюджеті на 2020 рік, це покриття вартості комунальних послуг та енергоносіїв. Потім, хто має забезпечити харчування хворих, придбання необхідної техніки для комп'ютеризації, про яку ми зараз говорили, що це одна із умов для фінансування з боку НСЗУ, придбання паливно-мастильних матеріалів, миючих засобів, засобів для ремонту автомобілів і таке інше, і послуг з ремонту. Ми, наприклад, попросили департамент зробити такий розрахуночок і отримали в розрахунку 250 мільйонів гривень. Питання паливомастильних матеріалів в ваших лікарнях – це не є питання Міністерства охорони здоров'я. Це питання якраз власника медичного закладу. Що стосується переходу на модель медичних послуг, вона відбувається так, і це описано в діючому законодавстві. Програма медичних гарантій, тобто перелік медичних послуг, який буде оплачуватися медичним закладом, затверджується разом із законом про державний бюджет. Це складовою державного бюджету, відповідно, під час бюджетного процесу ми зможемо говорити про тарифікацію усіх послуг. Херсонський обласний центр громадського здоров'я – перший заклад в області, який став комунальним некомерційним підприємством. 12 липня таке рішення ухвалили на сесії обласної ради. Процес реорганізації тривав 3 місяці. Центр громадського здоров'я здійснює епіднагляд, оцінку стану здоров'я населення, проводить моніторинг на загрозу для жителів області при надзвичайних подіях і проводить профілактику хвороб, розказав його керівник Юрій Громаскевич. Сама по собі задумка створення комунального некомерційного підприємства – це один з ідеальних варіантів форми існування медичного закладу. Чому? Це можливість отримати державні кошти на виконання певних програм громадського здоров'я в Херсонській області, те, що буде фінансуватися з рівня держави. Це можливість отримати фінансування з органів з місцевої влади на ті програми, які місцева влада буде визначати і оплачувати. Принцип реорганізації медичних закладів обласної ради схожий на реформу первинної медичної допомоги, тобто сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів, говорить Павло Ковтанюк, заступник міністра охорони здоров'я України. Людям треба знати основне – ті послуги, які дійсно впливають на їх здоров'я, які по направленню
лікаря вони отримують, вони будуть покриті Національною службою здоров'я. Тобто люди будуть приходити в заклад, бачити цей перелік послуг, він там буде, і вони запишуться на прийом або на процедуру відповідно, і вони її отримують за рахунок Національної служби здоров'я. Так само, знов-таки, як це працює в сімейній медицині. Інші послуги, які є, скажімо так, не основними для нашого здоров'я, я не знаю, є дуже багато таких поліклініках, є масаж, є якась там ЛФК, да, електрофорез, дуже багато різних послуг, да, які просто є такі бажані для оздоровлення і так далі. Їх можна буде на платній основі отримати. Анатон Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, приїзд заступника міністра охорони здоров'я пов'язаний із прийнятим 12 липня рішенням депутатів звернутись до Кабміну та Верховної Ради України щодо продовження у 2020 році фінансування медичних закладів за рахунок державних коштів. За проголосували 40 із 49 присутніх депутатів. За їх словами, таке звернення вони прийняли на прохання керівників обласних лікарень. Дуже неясно, хто буде наших хворих кормити, опалювати, обігрівати, тому що міністерство і Національне агентство поки що не бере на себе. Якщо ми вийдемо із обласного, так сказати, підпорядкування, то обласна рада теж не матиме, як це робити. А самі ми цього не в змозі зробити. Переведення з комунальних закладів в комунальні некомерційні підприємства і надання більших повноважень. Але на сьогоднішній день нам ще невідомо, як це буде відбуватися. Такі дії депутатів Херсонської обласної ради виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці за два дні до цього назвала спробами саботувати реформу. Депутати обласної ради Херсонської області на чолі з Владиславом Мангером планують позбавити всі заклади охорони здоров'я регіону можливості отримувати кошти за медичні послуги наступного року. Зміни намагаються саботувати, залякуючи людей неправдивою та маніпулятивною інформацією про трансформацію. Такі заяви депутатів з проханням відтермінування скоріше схожі на шантажування уряду через власну неспроможність. Сьогодні п'ята річниця визволення Лисичанська від сепаратистів. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з херсонцем Андрієм Паляницею, який у складі 21-ї окремої бригади охорони громадського порядку Національної гвардії України брав участь у боях за місто. За день до звільнення Лисичанська Андрій разом з товаришами по службі потрапили у засідку бойовиків. Під час перехресного вогню він зазнав тяжких поранень і в подальшому переніс кілька операцій. Сьогодні він пригадав події липня 2014-го та розказав, як склалось його життя після одужання. У 12-му ще році я навчався в мархідне училище рибної промисловості. Потім в 13-му році вирішив спробувати віддати, як кажуть, свій обов'язок батьківщині, як справжній чоловік, і вирішив відслужити в армії. Взявши академічну відпустку в навчальному закладі, пішов на службу до внутрішніх військ МВС України, тоді ще в місто Кривий Ріг. У квітні 2014-го, говорить Андрій, прийняв рішення взяти участь в антитерористичній операції. Направили до Донецька, охороняли адміністрацію, прокуратуру. Потім ротація. За місяць знову Донецьк, розказує Андрій. Перша ротація у нас була 45 діб. Відбули, в принципі, без втрат, більш-менш нормально повернулися назад до рідної частини, місто Кривий Ріг. Там був як місяць відпочинку, потім вже ми вирішили на другу ротацію вже в Луганську область. Там виконували службово-бойові завдання. Перший такий був, що були бій, це було місто Северодонецьк, якраз це було десь 21, здається, липня. Ми звільнили місто Северодонецьк. Жителі нас дуже тепло зустріли, дуже раді, дуже дякували були за визволення від терористів. І наступного дня ми вирішили вже на звільнення міста Лисичанськ. За Лисичанськ тоді йшли суворові бої, його не могли тиждень взяти, не могли, тому що він знаходиться на такій стратегічній висоті там, і дуже тяжко до нього підходили всі перекриття.
Ну, наша бригада була відправлена на посилення, і ми зайшли в місто для звільнення, але ну, сили були нерівні, так як нас, здається, було, в нас було в 5 разів нас було менше, ніж терористів. Тому почався бій, ну, мене було поранено тяжко, також нас командир нашої частини, який був завжди спереді, він був попереду солдат взагалі, завжди. Загинув, командир частини загинув також командир батальйону Павло Сніцар і солдат також 140-ї служби Ігор Коцар. Дякувати тоді, що у нас була поряд 80-та аеромобільна бригада, нам вдалося вийти з кільця. І мене після поранення відправили спочатку в той же Сєвєродонецьк, який ми звільнили, тобто в районну лікарню, там була надана перша медична допомога. Після чого на другий день відправили до Харківського військового госпіталю на вертольоті. Там провели деякі операції, але не дозволяло оборудування надати повну медичну допомогу, тому лікарем було прийнято рішення відправити мене до Львівського військового госпіталя. Там вже зробили всі операції, остальні всі операції. І, ну, в принципі, взагалі в мене 8 операцій на голові, але ну, дякувати львівським лікарям, там дуже хороші спеціалісти, мене поставили на ноги. Також, так як втратив способність рухатися, ну, тобто був постійно лежачий, дуже дякую батькам, які були завжди поруч, ніколи не залишали мене на хвилину. Зараз Андрій працює у військовій частині 3056 Національної гвардії України, яка розташована у Херсоні і отримує вищу освіту у Державному університеті на факультеті соціально-психологічної підготовки. Повернувся у Нацгвардію, тому що вже, ну, вже так сказати, вже я не уявляю свого життя без армії. Ну, зараз навчаюсь, працюю, в принципі, більш-менш нормально. Обідно, що ну, не можу продовжити службу військовим, тому що ну, хотілося б надалі захищати свою державу, але ну, що ж зробиш, хоч якось в тилу, можна сказати, якось вношу хоч якийсь свій вклад. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, бої за Лисичанськ тривали 2 доби з 22 по 24 липня 2014 року. Сили АТО наносили удари по місцях скупчень живої сили противника, що в підсумку дозволило визволити Лисичанськ. О 22-20 24 липня над Лисичанськом підняли український прапор. Наступного дня люди почали повертатись додому. У Херсоні поліцейські викрили групу із 8 осіб, які налагодили в області збут небезпечних психотропних речовин та наркотиків. Під час обшуків у них вилучили банківські картки, гроші, зброю, автомобілі, 8 тисяч доз небезпечної психотропної речовини, спайс та інші наркотичні речовини. Вартість вилучених наркотиків – близько 700 тисяч гривень. У ході слідства було встановлено, що організатором вказаної групи є жінка, досить відома у кримінальних кругах, яка до злочинної діяльності із постачання та збуту наркотиків долучила своїх близьких родичів, а також сторонніх осіб. Також було встановлено, що вказана група постачала до міста Херсон інгредієнти для виготовлення так званих спайсів, а також амфетаміну та канабісу. Під час проведення обшуків у фігурантів по вказаній справі було вилучено значну кількість наркотичних засобів та психотропних речовин, зброя, ювелірні прикраси, автомобілі. На теперішній час судом відносно вказаних фігурантів обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також було накладено арешт на усе нерухоме та рухоме майно. Письменники Ірен Роздобудько з Києва та Євген Стеблівський з Одеси сьогодні зустрілись з херсонськими читачами в обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Це четвертий захід, який проходить в рамках проєкту «Літературний тур Херсонщиною. Книгомандри». На зустрічі побувала наша Олена Протопопова. Її сюжет зараз готується до ефіру, а поки про нього коротко. Це четверта зустріч з письменниками у рамках проєкту «Книгомандри», говорить заступниця директорки бібліотеки імені Бориса Лавриньова Тетяна Ігнатова. Ми просто як бібліотекарі відчули, що відбувається якесь пожвавлення у літературному процесі сучасної української літератури і на ну, поступово з'являється інтерес до творчості знаних письменників, таких як Андрій Курков, як Кокотюха, Андрій Кокотюха, як Оксана Забушка, але з'являється інтерес і до творчості молодих
письменників, які з'явилися після оцієї генерації, тобто після навіть Роздобудько, після Сергія Жадана, з'явилися такі письменники, яких ми менше знають, Ірина Катерош, Сергій Гридін. І ми це відчуваємо, і тому з'явився цей проєкт для того, щоб детальніше познайомитись з творчістю знаних письменників і відкрити нові імена. Письменниця Ірина Роздобудько презентує Херсоні свою останню книгу «Прилетіла ластівочка». Я ще не презентувала тут крайню книжку свою, яка називається «Прилетіла ластівочка», яка присвячена Миколі Леонтовичу, Щедрику нашому, яка була номінована на Шевченківську премію, що мені приємно. Тому, можливо, її. А взагалі-то я приїхала відповідати на запитання, спілкуватися з людьми. Можливо, розраджувати чимось, можливо, повеселити їх трошки, підняти їм настрій. Євген Стеблівський пише у жанрі «Український бойовик» в основі романів реальні події сучасної та давньої історії України. Я сьогодні буду презентувати трилогію. Це романи «Звенига», «Розшабленого комісара», «Пророцтво Юрка Тютюнника», «Генерал» і «Кіборги». Це три романи, які зв'язані однією темою про старий козацький рід старого Конана Рудинського і від повстанської боротьби 17-19 років до війни на Донбасі. Повний сюжет дивіться у наступному випуску новин. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. До зустрічі о 20:30.